друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вже і Пелех підтвердив цю загрозу, пише Мирослав Лугійко. Влада Зеленського займається саботажем, який вбиває наших військових. Ще до цього краде мільярдами на всіх своїх будівництвах, відновництвах, закупівлях. 40 мільйонів гривень витрачені владою на дрони, дронів немає. В створенні РЕБів влада Зеленського гроші не вкладає. Єдиний, хто вклав свої особисті гроші – 150 мільйонів гривень в створення РЕБів для захисту від цих російських дронів – це Порошенко. Але Офіс президента Зеленського забороняє Порошенку займатися закупівлею техніки за кордоном для захисту наших військових. Ще раз повторю свою думку, Зеленський, його офіс, його влада займаються масовим вбивством українців, щоб потім представити свою зраду та здачу території України Путіну, ніби як порятунок для українців. Кожні вкрадені владою Зеленського 500 доларів – це не куплений один фіпіві-дрон, це один невбитий російський військовий, це одне неврятоване життя воїна ЗСУ. Волонтер Роман Пелех в той же час зазначає наступне. Є доволі серйозна проблема з фіпіві-дронами. Русні уже публікуються кадри, як вбивають наших дронами. Нічного застосування це питання зараз треба терміново підняти на усіх рівнях, це може стати дуже великою проблемою. 24 години на добу евакуація неможлива, підвоз боєкомплекту неможливий, ротація неможлива. Якщо зараз за це не взятися, то буде біда, цих дронів стане більше в десятки, якщо не в сотні разів. Ми зараз в одному човні пливемо, якщо Уміров не може передбачити на один крок вперед, то може йому хтось з боку підкаже. Ми придумали геймченджер, але русня в нас його вкрала і доробила. Потрібно створювати окремі підрозділи ударних БПЛА, потрібно навчати дроноводів, потрібно змінювати штатку, а саме головне, потрібно фінансування на державному рівні. Потрібні РЕБи просто цих дронів, і це все потрібно робити швидко, дуже швидко. Не будучи тут відкладати відео вбивства дроном наших солдат, але повірте, там приємного мало. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!